пам'ятаю, як був маленький, з дідом ходив на гриби. Діда завжди помастить хліба. Ти знаєш, як в лісі мені смакувало. Витягне з сумки так, бутерброд такий в лісі і завжди мені дасть. І мені так смакувало, я дотепер це пам'ятаю, це не забути, ті моменти. Ми чуть-чуть перекусили, йдемо далі збирати грибочки. Тому що шкода. Може, щось не зберемо. Вони, можливо, будуть тиждень рости, потім пропадуть. Так що краще запас зробити на зиму. Мариновані грибочки. Супер. Ну, сушені грибочки. Супер. І саме найбільше я люблю підливу з грибів. Смакота. Так що, друзі, йдемо далі збирати дари природи. Ведерка порожні вже. А ходити легко. Перший гриб знайшов хто? Тарас Ярославович. Перший грибок. Так що, Христя, тепер нічия. Ти на початку знайшла перший, тепер я. А чому перший? Тому що у нас порожні наші тари на гриби. Я зараз вам покажу. Ну, дивіться. Оп. Бачите, чому перший? Тому що перший. Покажи. Великий. Гарний. Клас. О, є. Тому що, так як я тобі говорив, ростуть, вони ростуть два. На. Ножик, чисть. Чи мені почистити швиденько? Давайте. Давай ти. Ой, які два гарні. Я теж знайшов. Красивий такий. Два штучки. Маленький. Біля нього великий. Великий? Два. Клас. Ти молодець у мене. Нічого собі. Мутантус. Знайшов. Гарненького. Дивіться, який. Ще один. Такий, в 5 метрах, один від одного. Дивіться, біля нього ще один. Два. І три. Три штучки на одному місці теж. Близенько. Ставимо його на бік. А ще тут подивимося. Головне не спішити.
тому що вони мало замітні. Декотрі прям так під листками тільки вилізають і прикриті листям. Головне помало і не спішити. Йдемося дорогою. Я думаю, знаєш, куди краще піти? Краще піти на ту сторону лісу, тому що та сонячна сторона. Якби сонячна. Ну, сонце так, по крайній мірі, освічує ту сторону більше. Ходи подивися, якого я гриба знайшов. То буде, напевно, рекордсмен сьогодні. Такий красивий, капець. Друзі, хіба це не краса? Дивіться. Ні, це дерево впало, я чув теж. Дивись, один. Тут маємо другий. Є, бачиш, я тобі кажу, що на цій стороні буде. Будуть гриби. Ножка трошки гнилувата, о. Але далі він добрий. Тут ще один маленький є. А ну покажи. Ого! Такі самі, як в мене, великі, але класний. Здоровий. Класний. Ти скажи сьогодні. А сьогодні просто урожай на білі гриби. Попроси наших глядачів, ви поставили нам лайк. Ну, я думаю, мусять поставити лайк за такі красені білі. Будемо дуже вдячні. Просто. Підтримайте наш контент. Рибу. Видно, що їх ніхто особо й не збирає. Дивись, які вони великі. Ну. Виросли. Скоро ростуть? Ну, і скоро ростуть. Диви, який гарний. Це взагалі дивись. Гриби всім, грибам гриби. Клас, йдемо чистити і зберемо далі. Я йду. Я тобі казав, що ця сторона буде урожайна. Гарний тут лісок дуже. Один, два. Три. Три. На, тобі ставлю, давай, постав, я тобі поскладаю. Називається «Встигай різати і чистити». Тут ще один-два. Є молоденькі збори, погані. Ага. Ну і ці непогані такі, дивись. Диви, які класні. Диви, які. Раз. Зразу їх хочу почистити, бо вони були чистенькі такі. Молоденькі, диви, які. Ножка зразу така, аж хрустить. Там теж молоденький у тебе, ну. І тут ось. Ось такі гриби перший раз. Я сам перший раз так збираю білі. Я ніколи не попадав, скільки ми їздили в Карпати. Там бувало, що знаходили, але щоб так росли, це просто капець. Один на одному скоро. Там під деревом. Я бачу, я бачу. Там аж два під деревом. Тут два під деревом. Де ти їх збираєш?
Носиш і носиш мені. Так, я хочу зараз поставити ціло ще два зірвати. Раз. І два. Ось які красиві. Такі красиві. Але ти точно воєш. Ну. Ану, або один, два, три. Ми чуть-чуть далі відійшли вже від машини. І зараз помаленьку вертаємось. Зробимо такий круг. І вже будемо помаленьку йти додому, тому що грибів досить багато назбирали. Друзі, дивіться, який я знайшов гриб. Це, по-моєму, червонокнижний. Він називається бараняча голова. Ага, ходи подивися. Ану, друзі. Підскажіть мені, будь ласка, як цей гриб називається. Але пахне, пахне дуже гарно. По-моєму, це він. А тут біля нього такі два білі. Звідси один. І тут два в купці. Опа! Такі гарні, ну. Ну, точно є ще. Є ще два? Ану. Ого. І там третій ще є один, дивись. Ні, добре, він просто в мосі, він зато не темний. Дивись, який. Та ти що, кажеш, недобрий. Це бомбезний, дивись, який. Дивись. Ого, ага, так. Дивись, який гарний. Я замітив цього гриба кучерявого, а біля нього такі білі красиві. Білі. Шапки чорні. Білі переростки. Білі переростки. Дари природи. Ну. Клас. Ми знову знайшли грибну полянку. Тут були великі, старі, а тут, дивіться, молоденькі. Один зірвав, другий, третій, четвертий. Чотири штучки. І там було три. Христя, нам треба заокруглятися, тому що я так зрозумів, що ми сьогодні додому не попадемо. Тут заночуємо з тими грибами у лісі. Ага. Скажи мені, як такий гриб лишити? Ти кажеш, не бери. Ну як такі гриби лишити? Ну як такі гриби лишити, правда? Це капець. Ми ніяк не можемо дойти до машини. Ми йдемо, і вони ростуть, і вони є, і є, і є. Все. Фух. Що, як? Задоволена? І змучена, напевно, чи не дуже? Не дуже змучена? Більше задоволена, правда? Як не получити від такого? Задоволена змучена. Ну, як не получити від такого задоволення, від таких грибочків? Хватаю. Ми йдемо вже по дорозі назад. Скільки ми десь приблизно були часу? Від години 12-ї, правда? 11-та. Ну, поки зайшли в ліс туди-сюди, ну, грубо можна сказати, ну, 3 години точно збирали. Ну що ж, друзі, дивіться, скільки ми сьогодні назбирали з дружиною грибів. Я не полінувався розкласти, щоб ви побачили. І це за 3 години в лісі. Урожайний рік 2024 і такі прекрасні грибочки. Сьогодні таке задоволення було, просто не передати словами. Так що, друзі, кому сподобалось відео, як ми сьогодні збирали гриби, ставте палець догори. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, бажаю всім такої ж самої полянки,
грибової. Пока-пока.